Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Юрій Федоренко. Це командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Вітаю вас, пане Юрію. Дякую, що знайшли час. Слава Україні! Рада вітати. Героям слава. Отже, давайте почнемо із ситуації, яка відбувається за кордоном України, але все ж таки в контексті, як це все впливає чи впливає вже зараз на ситуацію на полі бою. Ну, а відомо, що під контролем ЗСУ зараз 1263 квадратних кілометри території Курської області і 93 населених пункти, каже Олександр Сирський. Пане Юрію, от хотілося б дійсно вже бачити, що ось ця ситуація якось впливає і полегшує роботу нашим хлопцям, нашим військовим в Україні. Щось відчувається вже подібне? Є якесь, можливо, мінімальне полегшення чи відчуття, що десь там відбувається щось? Давайте поговоримо про причини, на якої зв'язки. Якщо проаналізувати, що відбувалося в Сумській області з початку літа, візьмемо період, за цей період часу противник здійснив більше 2000 обстрілів Сумської області систем реактивного вогню типу «Град», «Ураган», також додатково застосував більше 250 керованих геобомб. Диверсійно-розвідувальні групи противника проводили високу активність розвідки лінії державного кордону і підготовки потенційної можливості до відкриття ще одного напрямку, як весною в травні місяці відбулося в Харківській області на двох відтинках. Плюс паралельно до цього противник так чи інакше бачив за необхідне і можливе тримати під вогневим контролем, тобто нарощувати спроможності щодо кількості обстрілів Сумської області. Для нього це принципово важливо, тому що терор і вбивство цивільного населення для противника є пріоритет. Вони це роблять навмисно, навіть дещо хизуючись, для того, щоб тримати в страсі інші народи, які не задоволені поневоленням Російської Федерації. Так ось, для того, щоб унеможливити подібні заходи силами оборони, були вжиті заходи, які дали можливість а. убезпечити лінію державного кордону нашу, б. це наслідкові вже причини, поповнити обмінний фонд, в. знизити кількість обстрілів в моменті по Сумській області як систем реактивного вогню, так і авіації. На жаль, не повною мірою виключити, але все-таки зниження, статистичне зниження обстрілів відбулося. Плюс додатково противник так чи інакше вимушений з інших напрямків забирати певні спеціально підготовлені групи. Це БПЛАшники, снайпери і так далі. Плюс додатково той резерв підготовлено живої сили, а також технічної компоненти, який готувався до посилення Донецького напрямку, до посилення напрямку наступу на Куп'янськ, зокрема і в Харківській області, противник так чи інакше вимушений задіювати для подолання тієї ситуації, яка склалася в Курській області. Це дуже добре, тому що противник доотримує менше резервів, ніж мав би доотримати для продовження активних ударно-штурмових дій. На поточний момент це ще не вплинуло дуже суттєво на лінію бойового зіткнення. Противник має спроможності штурмувати високоінтенсивно. Але всьому є певна межа, і Курська область суттєво пришвидшила час, за який противник втратить ударно-штурмовий потенціал. Тому, якщо казати, чи впливає це безпосередньо вже зараз, що можна побачити, відчути, ні. Але чи вплине це в найближчому майбутньому? Так. І ці заходи, вони були принципово важливі і необхідні. Плюс додатково, ми показали всьому світу вкотре. Не потрібно боятися Російської Федерації. Україні потрібно допомагати зброєю, боєприпасами. І що саме основне, ми ще раз продемонстрували і дали важелі для перемовних процесів нашим дипломатам, в яких мають здобутися дозволи на застосування високоточної зброї в глибину Російської Федерації по військовим об'єктам, по литовищам ближнього базування, по інших об'єктах військової інфраструктури, які забезпечують підтримку активне ведення бойових дій на знищення України.
Ну, а тим часом, дійсно, ви кажете, що насправді зараз ще таких відчутних змін немає. Про це багато хто з військових каже. Зокрема, демонструють також відео з Вовчанська, де видно інтенсивність дій. Кажуть також військові, що ніяк там не знижується ось цей весь тиск взагалі і напір росіян. Але насправді, ось, зокрема, те, що ми бачимо, це те, що безпілотники ДПСУ знищили інженерну техніку і броньовик ворога, виводять з ладу танк, ну і власне все те, чим займаються щодня люди, які працюють з безпілотниками. Якщо говорити про тактику росіян, вона якось, можливо, за останній час змінюється. От інтенсивність, так, ми зрозуміли, вона продовжується, тиск продовжується. Але чи щось міняє ворог, щось вчиться, удосконалюється? Як можна його охарактеризувати за останні, скажімо так, місяці? Дивіться, ми воюємо точно не з дурнями, і ми воюємо з тою армією, яка спроможна робити висновки над своїми помилками, вдосконалюватись, модернізуватися, і яка володіє величезним ресурсом живої сили, яку вони вважають за непотріб абсолютно, там ніхто не піклується про свого солдата, і плюс додатково технічних засобів. Якщо подивитись в динаміці, до прикладу, на Харківщині, як розгорталися події. На початку переходу лінії державного кордону противник дуже активно і інтенсивно застосовував легко броньовану техніку. Водночас з тим сили оборони, зокрема ті підрозділи, які були перекинуті з інших напрямків, зокрема з Бахмутщини, дуже добре навчилися палити цю техніку в Русі. Відповідно, за рахунок об'єднаного вогневого впливу, це віртуозна робота артилеристів, протитанкістів, ручні гранатомети наших штурмовиків-піхотинців, плюс, звісно, засоби безпілотних систем дали можливість знищувати 70% техніки на полі бою, важкоброньоване, легкоброньоване, яка приймала участь в ударно-штурмових діях. Відповідно, противник протягом місяця відмовився від застосування в певній кількості легкоброньованої броньованої техніки. Перейшов на високоманеврені автівочки, багі, двоколісні мотоцикли. Основне завдання – швидко заскочити до лінії бойового зіткнення, спішити штурмовиків, які накопичуються на передових позиціях, і потім за сприятливих умов переходять в ударно-штурмові дії. Сили оборони цю тактику також добре знають і підрозділи, які воювали на Бахмутщині. Відповідно, і ця техніка противника почала достатньо швидко ліквідуватися з особовим складом. Тоді противник вдався до третього етапу, який також застосував. Чому я весь час роблю відсилку до Бахмутського відтинку? Бо пам'ятаєте, як казав один з українських президентів, це ж вже було. От на Бахмутському відтинку це вже було, ми це вже бачили. Відповідно, противник перейшов до тактики пішого накопичення. Що мається на увазі? Це інтервал дистанції 100-200-300 метрів, коли вони кволо протягом дня перебігають від куща до куща і намагаються накопичитися саме таким чином на лінії бойового зіткнення передній, згрупуватися і потім починати ударно-штурмові дії. Але ця тактика також достатньо відома, тому противник успіху бажаного не отримав. На минулому тижні знову-таки робимо відсилку, це ми вже бачили в Донецькій області. Противник на свої танки і на БМП понаварював так звані сараї. Це коли на броню зверху приварюється, ну, сарай об'єктивно. В нього навіть є такі двері. Цей сарай запаковується штурмова піхота, закривається. І основне завдання: танки йдуть попереду, їм важливо протралити дорогу, познімати міні загородження. На броні під своєю сараєм сидить штурмова піхота. Завдання дуже швидко прискочити до передньої лінії бойового зіткнення, спішить штурмову піхоту, прикрить гарматами вогневими, важкокаліберними кулеметами, на які встановлені на техніці, ці дії свої і відповідно відтягнути техніку. Противник застосував в моменті 12 одиниць легкоброньованої броньованої техніки, обварені от такими сараями, набитою вщент під нею штурмовою піхотою. Як наслідок, в об'єднаній роботі ряду бригад вдалося знищити 10 одиниць з 12. Дві одиниці були підбиті, але кутельгаючи змогли покинути театр бойових дій. В той день тільки батальйону «Ахілес» вдалося знищити 4 танки і 3 бойові машини піхоти. Що стосується артилеристів, красавчики, просто питань немає. Вони з гармати інколи стріляють, як снайперської гвинтівки, перекручуються. Протитанкісти, інловщики, джавелінщики, ну, молодці хлопці, всі спрацювали як єдиний механізм. Відповідно, противник втратив техніку на полі бою, штурмова піхота, якій частково вдалося спішитись, також була знищена.
Противник успіху не мав. Що змусило противника піти на такі дії? Моя думка не може бути репрезентативною, я не можу знати всієї розвідувальної інформації, але мені видається, що противник подумав, що підрозділи, які мають високий рівень підготовки виконання бойових завдань, були перекинуті на Курське Вітано, що послабила оборона Харківщини. І плюс додатково там майже 100%, 99% можу казати, що там бігали генерали російські, чи росіянські, чи, ну коротше, ви зрозуміли. Тупали ножками, били кулачками по столу і казали, за ціною не постоїмо, вперед потрібен результат. І відповідно зібрали все, що у них пішло, і виконуючи завдання, не дивлячись на втрати живої сили техніки, пішли на штурмові дії. Це не значить, що противник дурень. Вони реально думали, що в них буде успіх. Успіху не мали, тому що сили оборони дуже потужно підготовлені і мають забезпечення як за рахунок державних програм, так і, що саме важливо, значну кількість техніки за рахунок сталої підтримки української нації за рахунок донатів. На поточний момент противник продовжує залишатися активним, але знову повернувся переважно до тактики живої сили поодиноких піхотинців, які накопичуються, потім намагаються штурмувати. В цей час може скластися враження, що поодинокі піхотинці гуляють і якби все спокійно. Це не так, друзі. Противника працює система реактивного вогню по наших передових позиціях. Працює авіація. До речі, після Курської операції авіація набагато менш інтенсивно застосовується ворогом. Працюють ворожі безпілотники і інші вогневі засоби дуже-дуже інтенсивно. Зокрема, і танчики з закритих вогневих позицій. Тому так чи інакше, противник намагається тримати ведення бойових дій на відмітці високої інтенсивності. До речі, взагалі про роль дронів, тому що навіть коли йдеться про Курську область, зокрема видання Більд, відомий такий аналітик Юліан Рьопки, він каже, що взагалі там в Україні залишилось близько 2,5 кілометрів, щоб створити собі таке росіянам кільце на кшталт котла. Ну і це, пише, вдається в тому числі робити за допомогою FPV-дронів. От, пане Юрію, нам навіть карту вже, до речі, пан Сирський продемонстрував в ефірі телемарафону. Я так розумію, що все серйозно, вочевидь, якщо ось такі деталі вже нам показують. Але дійсно про роль дронів сьогодні. Можна сказати, що от якщо бачите таку інформацію з загальних джерел відкритих, саме Курщина, бо там також, напевне, ось безпілотники відіграють, можливо, чи не найбільшу роль. Чи насправді можна говорити про те, що там, можливо, легше працювати, бо росіяни не готувалися? Ми розуміємо, що один безпілотник – це добре, але є безліч ребів, росіяни намагаються глушити зв'язок, ви точно в цьому більше розумієтесь. От щодо прикладу на Курській області, можна казати дійсно, що там безпілотників роль надзвичайно велика? Моя думка залишається незмінною. Як командира одного з кращих безпілотних підрозділів в силах оборони, ударних безпілотних систем, який був створений з абсолютно нуля еволюційним шляхом протягом повномасштабної війни, з людей, з яких 95% ніколи раніше не мали відношення до військової справи, з людей, які пройшли спочатку шлях піхотинців, на різних відтинках приймали участь в складних боях, потім адаптувалися, освоювали безпілотні системи, оскільки вони давали можливість бачити противника, потім бачити противника в режимі онлайн. І сьогодні ми об'єктивно один з кращих підрозділів в силах оборони по результативності виконання бойових завдань на полі бою. Маємо сказати, що засоби БПЛА жодним чином не підміняють собою інші засоби розвідки. Все має працювати в комплексі. Засоби БПЛА дуже суттєво підсилюють розвідувальну компоненту. Як денний, так і нічний час на різну глибину в оперативний простір противника. Якщо казати про ударні дрони, як багаторазового застосування, так і дрони камікадзе, вони також не заміняють собою артилерію або інші вогневі засоби. Це додатковий, потужний, високоточний засіб, який дозволяє інтенсивно і активно бити різні категорії цілей ворога. Це і живу силу, і легкоброньовану, і гармати. І от зараз ви бачите антени зв'язку, це також безпілотниками ударного типу дії було реалізовано на території Російської Федерації, їхні ретранслятори були побиті.
Я до чого? Що це суперпотужний додатковий засіб. На сьогоднішній день війна без безпілотних систем була б неможливою. І маю сказати, що в цій страшній війні, де противник переважає за кількістю сил та засобів дуже суттєво нас, більше на руку грають безпілотники саме силам оборони. При тому, що противник застосовує їх також дуже-дуже високоінтенсивно, і деякі підрозділи максимально професійно це роблять. Але все одно, за рахунок застосування безпілотних систем, деякі засоби, такі легкоброньована броньована техніка, вони втратили свою вогневу міць, оскільки їхнє знищення стало доступне на суттєвих дистанціях. Тому безпілотники в сучасній війні, вони є безальтернативними, але без інших засобів війна не може бути. Тому українські дипломати постійно наголошують на тому, що, друзі, ми робимо все, що можемо, і мало хто вірив, що це взагалі можливо. Але нам потрібно додатково боєприпаси, нам потрібна артилерія, нам потрібні протиповітряні засоби оборони, нам потрібна авіація, нам потрібні дозволи на застосування високоточної зброї по території Російської Федерації. І це все в комплексі дає нам можливості утримувати позиції, не пропускати окупанта, далі давати йому можливість окупувати територію і проводити заходи, які дозволяють деокупувати і нашу землю, і, як ми бачимо, утворювати передумови для забезпечення безпеки лінії державного кордону, зокрема, як бачите, в Курській області зараз. До речі, вже давно говорили, зокрема, аналітики Defense Express, що повітряні дуелі такі собі набувають обертів, дрони все частіше стають засобом проти розвідувальних БПЛА. Ми бачили також дійсно випадки, коли дрон міг збити літак. Щодо повітряних дуелей, дуже часто бачу в різних пабліках військові пишуть, що просто кишить на фронті, в небі над полем бою з цими дронами. Що таке на вашій пам'яті, можливо, було якесь дійсно найнеймовірніше, так? Це насправді воно так відбувається, що інколи, я не знаю, може навіть і не розминутися наш дрон із ворожим дроном, настільки сьогодні вже ефективно і, скажімо так, масово використовують дві сторони ось ці безпілотники? Ну, що стосується не розминутися, це ще поки що не так, але чи застосовуються безпілотні системи наші для збиття безпілотних систем противника? Так, сили оборони це роблять максимально ефективно. І в умовах браку боєприпасів і засобів протиповітряної оборони це знову-таки креативна думка української нації, українських інженерів, сил оборони, тих хлопців і дівчат, які знаходились під вогневим контролем противника, бо над ними висіли розвідувальні засоби противника. І вони казали, з тим потрібно щось зробити. І зробили. Чи полює ворог своїми безпілотними системами, до прикладу, на наші важкі бомбери, типу Баба Яга? Так. Чи буває таке, що одним мавіком збивають інший мавік? Ми ворога або ворог нам? Так. Тому повітряні дуелі, вони дійсно є. І ведеться системна робота як противником щодо знищення нас, як безпілотчиків, так і нами ведеться робота достатньо успішно щодо знищення ворожих пілотів. Також додатково протидія засобам. Як противник намагається протидіяти за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, точно так само і ми. Як ми маємо успіхи, так, на жаль, частково має противник ці успіхи. Тому технічний прогрес – це така річ, яка постійно розвивається, змінюється динамічно. Саме основне, що незважаючи на всі проблемні питання, які є в нас в державі, Україна дуже швидко адаптується і, ну, гідно це не відображає повною мірою тої роботи титанічної, яку впроваджує як тил, так і фронт. Скажу, що надзвичайно, треба додати, гідно бореться з тими викликами, які у нас є на полі бою. Я скажу про це, бо воно мені кипить. До Курської операції були такі настрої, що ось противник має частковий успіх в Донецькій області, противник дуже активний на Куп'янщині, противник там має успіх. От противник перейшов лінію державного кордону в Харківській області. І були такі розмови, що нібито в силу оборони немає успіхів, а от противник нарощує спроможності. Друзі, наше покоління, просто вдумайтесь, ми зробили більше для того, щоб українська держава відбулася, ніж всі наші попередники. Я не применшую важливості всіх історичних осіб, всіх українців, які боролися за вільну незалежну Україну.
Але ми гідні дочки, сини своїх пращурів. Тому ми зробили об'єктивно вже більше. Противник, який переважає в значній мірі за кількістю живої сили, техніки, легкоброньованої, броньованої, артилерії. Противник, який має потужну економіку на сьогоднішній день, нафтодолар, якому дають гроші ті країни, які його підтримують. Військово-промисловий комплекс на війну проти України працює не тільки російський, а й інших країн, які його підтримують. Тобто, об'єктивно, ворог-монстр не може нічого зробити з українським військом і з Україною. Те, що сили оборони показують на лінії бойового зіткнення, це абсолютно нереальна фантастика і подвиг щоденний. Також в цих складних умовах спланувати операцію і виконати її, що стосується посилення лінії державного кордону з Курською областю, ну це абсолютна фантастика. Тому я вважаю, що і продовжую вважати, моя думка протягом повномасштабної війни залишається незмінною, що в держави України, в української нації є всі перспективи перемогти в цій війні поетапно, по крокам. Перше – не втратити, друге – частково повернути. Наступний крок – повернути повною мірою. Віримо також, це обов'язково. Ну і хочеться, щоб ще так само працювала Верховна Рада, так, звісно, на Україну. І, до речі, дуже такий був плідний день сьогодні. Пишемо ми інтерв'ю 20 серпня. Ну і, власне, давайте передамось по тому, що ми бачимо. Ну, цікаво те, що Рада підтримала заборону Російської Православної Церкви і афілійованих з нею організацій в Україні. Ну і ми розуміємо, наскільки взагалі ось ця мережа, це мережа, яка складалася з агентів Кремля, важлива, тому що паралельно, як нам каже Центр національного спротиву, що Кремль продовжує збільшувати кількість священих на окупованих територіях України саме задля пропаганди. Пане Юрію, як думаєте, вдасться все ж таки раз і назавжди нам, ну, цієї нечисті, не побоюсь цього слова, дійсно позбутися? Ну і такий вплив глобальний, як думаєте, коли ми зможемо відчути всім суспільством України? Що стосується Верховної Ради, як в будь-якому колективі, там є відверті гавнюки. Але водночас з тим, це за моїм переконанням, і от просто подивимося з плином історії, це один з найефективніших парламентів за всі часи Незалежної України. І історія покаже, настільки цей парламент зробив багато для того, щоб держава Україна відбулася. Всі представники, незважаючи від того, в яку політичну силу вони не входили. Ми кажемо про тих, які вважають себе українцями, які підтримують Україну і які працюють на благо українського народу. Це питання часу. Історики, я думаю, дадуть свої оцінки. Згадайте, через певний період часу це був один, чи є, колись буде, один із самих ефективних скликань. Просто так дуже зручно іншим маніпулювати. Наприклад, до Кабінету міністрів. Хто винний? Верховна Рада України. Колективно, так, всі винні, нема конкретного прізвища. А сказати, що прем'єр-міністр трошки забуває, де він знаходиться. Я не кажу про там діючого загалом, це вже інше питання. Але не про політику і не про державний устрій. Про філіали ФСБ в Україні. Російська церква – це ніщо інше, як філіали ФСБ на території України. Коригувальники, диверсанти, інформатори. З високою повагою до всіх віруючих маю сказати, що Бог є єдиний. І кожен з вас до нього може звернутися, де він не знаходився. Я певний в тому, що і українська церква може максимально дати вам можливості звернутися до Бога, якщо вам потрібно прийти кудись, до самої церкви. Водночас тим, філіалів ФСБ на території України не має бути. І це рішення, воно абсолютно правильне. Тепер треба в законний спосіб, не порушуючи Конституцію України, максимально швидко повернути всіх агентів до них додому. В Російську Федерацію, нехай там себе займається. Після деокупації території це питання має бути імплементовано на всі деокуповані території. Стільки горя, стільки зробив Московський патріархат в Україні, ну, я думаю, вони можуть поконкурувати з найвідомішими терористичними організаціями. Що ж, дійсно, будемо бачити, як далі буде система, зокрема, справлятися, як буде працювати закон. Надзвичайно важливо, дійсно, як ви кажете, Бог один, і тут неважливо, з ким ти стоїш поруч, адже дійсно люди приходять в храм до Бога, а не до конкретного священника, який, на жаль, сьогодні
цілком може бути агентом Росії. Ну і щодо ще одного ухваленого закону Верховною Радою, взагалі є така думка, що в Україні мають впровадити служби супроводу для підтримки військових. Рятувальників, поліцейських. Пропозиція належить, зокрема, Міністерству оборони, і ця служба має забезпечувати належну підтримку під час виконання військових, службових обов'язків. Пане Юрію, щодо взагалі підтримки для військових, що найбільше треба? Яких сьогодні, скажімо так, структур ще не вистачає? Чи треба дійсно якісь для цього спеціальні служби? У нас є шлях у військо. Ти є військовозобов'язаний, тебе мобілізують, ти проходиш загальну військову підготовку, отримуєш в певних випадках фах, потім потрапляєш до бойової бригади і починаєш виконувати бойові завдання на полі бою. А от зворотньої дороги в цивільне життя в нас немає. Що я маю на увазі? Коли людина отримує поранення, той, хто був поранений і переглядає це відео, він знає, про що я кажу. Ну це пекло, через яке вони проходять. На жаль, не може держава дуже швидко вирішити ці всі питання, проблеми, є брак кадрів, які спроможні брати на себе відповідальність, впроваджувати зміни. Це пекло. Проходження військово-лікарняної комісії після поранення – це пекло. Проходження МСЕК на присвоєння інвалідності – це те саме пекло. Відношення певних інстанцій для отримання папірця – це інколи буває виклик, де таке відчуття, що військовий приходить побиратися для того, щоб отримати. Він приходить за своїм, щастю і повагою мають віддати. Один бізнес підтримує максимально українське воїнство, а інший бізнес біля тих самих інстанцій, де проходиться комісія, ставить, навіть говорити про це не хочу, тройну націнку на те, щоб роздрукувати той чи інший документ, бо в іншому місці не можна. Розумієте, да, про що йде мова? Тому тут питання в тому, що ми маємо дати шлях з війни. Якщо людина поранена, вона має отримати належний супровід, належну медичну допомогу, реабілітацію, в тому числі психічну реабілітацію і повернення до соціального життя. Бажано з забезпеченням робочого місця. Це дуже важливо, щоб людину могли інтегрувати в цивільне суспільство. Якщо, не дай Боже, загинув на лінії бойового зіткнення, також має бути необхідна процедура. Вона є. Але інколи бувають випадки, коли сім'ї зіштовхуються з надзвичайно складними викликами. Коли до них ставляться настільки зверхні працівники ТЦК, що хочеться голову відкрутити. Якщо ми кажемо, людина їде навіть у відпустку додому після бойових дій, за моїм переконанням, відпустка на 10 діб. З цих 10 діб має бути гарантовано з дорогою, але мінімум 7 днів додатково до відпустки людина мала б знаходитися в певному центрі профілактики. З нею мали попрацювати психологи, з нею мали поговорити, тому що кількість домашнього насилля з початку повномасштабної війни зросла в рази. І це недопрацювання, зокрема, центрів, які мали б надавати необхідну допомогу. Інколи достатньо ставити невеличкий пазлик для того, щоб все було добре. І якщо цього не зробити своєчасно, все може просипатися. Тому у нас надзвичайно багато викликів, над якими потрібно працювати. І так чи інакше, поетапно, я б дуже хотів, щоб це було виконано. І на завершення, в Україні вже декриміналізували дезертирство і самовільне залишення частини, якщо це сталося вперше. Тобто, насправді, військових звільняють від кримінальної відповідальності, якщо вони вирішать знову повернутися на місце служби. Я пам'ятаю, що ми з вами також цю тему обговорювали, торкалися тоді, коли ще це було лише законопроектом. Верховна Рада вже ухвалила цей закон. На вашу думку, глобально, що може воно в перспективі змінити? Ну і, власне, дійсно, ваше ставлення. Так, люди, можливо, помилилися, змучились. Все це можна дійсно брати до уваги. Чи, можливо, тут треба було б ще пом'якшити цей закон? Не знаю, якщо вперше, можливо, вдруге сталося. Треба ж дивитися на обставини. Якщо готується група на зміну тих хлопців, які 7 днів вже сидять на позиціях, і два чуваки пішли в самовільне залишення військової частини, таким чином, не помінявши зміну, змушивши їх сидіти на позиціях ще 6 днів утримувати. Ви розумієте? А інша ситуація, коли людина ходить на штурм півтора року, а на півтора року і перший день не може.
Так буває, психологічно люди також вигорають, і треба дати перезавантажитися. І дійсно, навіть якщо він самовільно залишив частину, треба трохи почекати, потім повернеться до строю, получить наганяйла, дещо поставляться трохи легше, поставлять на тилову посаду. І я відсотково зараз до 70% з тих, які ефективно виконували бойові завдання, а потім перегоріли, так, військовою мовою, вигоріли. Після відпустки, адаптації, проходження служби на інших посадах, 70% з них повертаються до виконання бойових завдань на передній лінії. І це потрібно усвідомлювати. Тому тут максимально правильного рішення, от ідеального, його бути не може. Воно може бути поступове, і те рішення, яке було сьогодні прийнято, мені здається, що воно найбільше відповідає подоланню тих проблемних питань, які у нас є сьогодні в війську. Пане Юрію, безмежно вдячна вам за важливу змову. Сил вам, наснаги. Будь ласка, бережіть себе. Ну і, звісно, ми обов'язково з вами маємо ще побачитися. І, звісно, поговорити про все найважливіше. Будемо чекати від вас також новин із того боку, так і з поля бою. Власне, те, що ви бачите, зокрема, із висотошиного польоту. Дякую вам, пане Юрію. Дякую вам. Будьте здорові, бережіть себе. Юрій Федоренко був з нами, друзі. Це командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Дякую кожному. За вас вподобається це відео, коментар, підтримка, ну і, звісно, підписка на «Фабрику новин». Дякую кожному. Бережіть себе.